пройтися з крилами під дощем, незважаючи на думку оточуючих. А чому б і ні? Поки інші ховаються під парасолями, ця дівчина з крилами за плечима переходить дорогу в людному місті, заглядає у вікна і обережно намацує калюжі. За нею озираються перехожі і пропонують політати. Дехто навіть фотографував, обганяв мене, казали, що дуже гарно виглядаєте, можна з вами сфотографуватися. Щоби поспілкуватися, ховаємося від сильного дощу у приміщенні. Шкода намочити крила, каже Наталя. Своїм виглядом вона вирішила надихнути людей на позитивні емоції. Люди з маршруток дуже посміхалися, махали руками, в машинах також посмішки людей були. А найцікавіше реагували діти. Дорослі теж не оминули нагоди сфотографувати Янгола серед міста. Так, дуже діти говорили: мамо, дивися, це ангел, вона вміє літати. Це дуже мені подобається, як від дітей такі щирі емоції. Наталія Далевська працює бібліотекарем. Спочатку, як вдягнула крила, дівчина почувала себе дуже некомфортно. Думала, що зараз будуть дивитися, о, якась старша дівчинка з крилами. Такі. Ви думали, що якась реакція буде? Так, думала, що буде негативна реакція в людей. Таким чином дівчина подолала внутрішні шаблони і звільнилася від власних рамок. Боялася дуже публічності, хотіла бути такою більш скритою людиною, щоб менше там замічали людей, але коли вдіваю крила, то мені подобається, як люди звертають увагу. Автор цих крил – художник Василь Протасевич, а пройтися отак по місту Наталю надихнула вистава «Вуйцю з крилами». Вона багато разів переконувалася, що її ангел-охоронець поруч. Дуже часто буває, коли перехожу дорогу і машина дуже швидко їде, і не встигаєш нормально зупинитися, і вони навіть не дивляться, чи хтось переходить, чи ні. І так зразу зупиняюся і знаю, що мене охороняє ангел. А що буває, коли людям обламують крила? Це, на думку Наталі, рамки і обмеження. Проте сьогодні дівчина так піде і на роботу. На роботу піду з крилами. А колеги, думаю, будуть в захваті. Колега Наталі Анеля Протасевич почуває себе так, ніби пройшлася по місту з Янголом. Каже, що емоції незабутні. Чоловік ішов, каже: о, дівчина, ти сьогодні під захистом ангела. Діти взагалі старалися її пощупати, казали, це орлиця чи то ангел, вона вміє літати, мама, вона зараз полетить. Ну, тобто самі відчуття, ну, просто бомбові. Отакі емоції, які звичайні, людські, вони є, але вони приховані. І для мене крила – це так само асоціація, це щось таке прихованості. Кожна людина має крила, і кожна людина хоче літати, кожна людина хоче творити, але в когось вони склеєні, в когось відрубані, в когось їх не існує. Але я знаю, що невидимі крила, якщо не свої, то якогось невидимого ангела обов'язково з тобою поруч.